Мирний план щодо врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту вже за годину має представити у Вашингтоні президент США Дональд Трамп. Документ, який вже охрестили угодою століття, розробив зять глави Білого дому Джаред Кушнер. За інсайдерською інформацією медіа, план передбачає запровадження ізраїльського контролю над усією територією Єрусалима, а також низка районів на західному березі річки Йордан. Напередодні в Палестині закликали послів арабських країн бойкотувати церемонію презентації плану Трампа.